Я працюю онлайн, і мені дуже важливо, щоб завжди була електроенергія. І коли пропадає електроенергія, пропадає зв'язок. Мені постійно потрібно бути на зв'язку. Зараз в Тернополі діє такий графік, 3 години є, 6 немає. І це дуже впливає на мою роботу. Моя робота пов'язана з криптовалютою, з фінансами. І це дуже тяжко, постійно треба бути на зв'язку, слідити за графіками. Максим Гречко 2 роки працює з дому. Каже, раніше працював 12 годин на день. Тепер через вимкнення електрики вдома може працювати від 3 до 6 годин. Сьогодні о 18:00 вимкнули світло, і нам треба продовжувати роботу, і ми йдемо в пункт незламності. Пункт знаходиться недалеко від мене, і 10 хвилин пішки, і я вже на місці. Тут тепло, є інтернет, і можна працювати, продовжити свою роботу. Тетяна Панченко навчається на першому курсі магістратури педуніверситету. Зараз пари проводять дистанційно. Дівчина каже, коли немає електрики, приєднуватися до занять не може. Виникла така нічна зміна, тобто з'являється, наприклад, світло о 3-й ночі, ти стаєш, сідаєш вчитися. У нас змінювався графік, викладачі виходили і о 9-й вечора, і, наприклад, у суботу у свої вихідні. Ми заходимо в Moodle, беремо там завдання, або ж викладачі, які розуміють, що ми не можемо підключитись до Moodle, завантажують нам у групи Viber, там, власне, є вже і посилання на пару, на яку ми заходимо, або через Google Meet, або через Zoom, яка також вимагає інтернету і світла, власне. На жаль, зараз немає ні світла, ні інтернету, тому потрібно шукати світло, і я піду в бібліотеку. Wi-Fi тоді, тому можна легко підключитися і до Moodle, і до Zoom, і робити усі свої справи, які накопичила вдома. Дуже добре, що тут і тепло, і тихо, і якщо б навіть я прийшла без свого ноутбука, тому я можу легко підключитися до комп'ютера, взявши з собою флешку, скинувши попередньо всі свої завдання. А це одна з дитячих кімнат міста. Вона має резервне живлення – генератор. Тут ми залазимо в батут чайки, а все ми так спускаємося. Я тут приходжу на день народження, на Новий рік, на всі праздники. Вдома у тернополянки Уляни Бойко вимикають електрику на 6-8 годин в день. Розповідає, тоді з півторарічною донькою Поліною йдуть у дитячу кімнату. Дуже прикольно. Дуже прикольно, що є батькам, де посидіти. І тут є дівчатка, які приглянуть за дітьми, можна спокійно не боятися. І дітям є простір. Аніматор Даніїл Жмир каже, коли в Тернополі почали вимикати електрику, гостей збільшилося вдвічі. Можна дітей приводити, я з ними тут гратися буду, є няня, зі всіма граємося, всі раді. Електрику не вимикають, а працюю я до 8:00, а сам заклад до 10:00. Він спустився в одній волі, спустився. Молодчик. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш, Андрій Рабада, Суспільне новини, Тернопіль.